панство, я Євген Роман, ви на каналі Адреналін, як завжди. Слава Україні, героям слава! Вітаю всіх християн з святом, Богородичним святом. От, ми їхали ми в ліс, я, Міша Смирчук, Володя Драбик і ще один побратим їхали в ліс і не доїхали, бо побачили, що перебили корчму. Наші пацани, вон вони всі є, всіх покажу, на корчмі ми. І хто першу монетку знайшов? Я першу монетку знайшов. 1858, якщо не помиляюсь, через камеру дивлюсь, сонце світить. 1858 рік. Б. Монетний двір Б. В пристойний стан. Йо, поїхали! Є цей, є трупачок. Це третя моя монетка, була ходячка 25 копійок, свіжунько, свіже загублена. І оце третя. Швидше за все, що ми йдемо геть, бо сонце починає припікати, підніматись. І не можна копати. Що ж, друзі, ми пішли в ліс. Ми пішли в ліс, бо сонце там зійшло і копати реально там неможливо. Моя фірмова зачіска. Що ж, прийшли в ліс, де будь-де може бути будь-що. І на що ми й надіємось? На будь-що щось хороше. І так, у мене перша знахідка, ну наразі тільки у мене вони і є. Це у нас 3 копійки. Парам-пам-пам, 1970 року. Загалом стан такий живенький. Фу, комарня, бляха. Так що поїхали. Наш Міша, місто Богородчани, відзначився. Поки що ми не знаємо, що це таке. Думали, монета. Думали 30 крейцерів, бо по розміру, або 30, або 15. Але я зразу бачив, бо там немає цього ромбіка, знаєш, з цих таких цяточок. Ну, так як тут є щось схоже на кріплення, то або на хомут, або на ремінь гуцульський. Як воно називається? Та, історія? Коніна могла бути. Ну, коніна. Ну так, або на хомут це коніна. Або скіфська ця штука якась. Добре, Міша, удачі. Все, дякую. До речі, Аська 250, а хто знає, та 250, так? От змішуємо, у нас теж 250, і ми десь на відстані 4 метрів вже копаємо спокійно. Тут дуже далеко. Молодий камрад, молода кров. Що таке? Що, куди, до чого, в принципі, чого це може бути і що зробити, щоб цього не було? Поміняти апарат. Мав сигнал і особливо нема що знімати, але дивіться, це не люди роблять. Ви собі уявіть, от людина настільки голодна, наскільки от їсти хоче, що буде їсти душинину. Я не проти мисливців загалом. Все, що дозволено законом і не заборонено заповідями, я не маю права засуджувати, подобається мені це чи ні. Але це, ось тільки уявіть, в яких муках гине тварина. Тому наскільки ти, тварино, голодна, що ти це робиш. Звичайно, я це заберу. Не наїшся ти з цієї петлі. Бачите, я зроблю фоточку. Це вже колекційна річ, пацани, ось вона. Це у нас запальничка в повній, здається, комплектації. Все, болтик знизу, здається, чогось нема. Тут пустота, загублено. Зроблена з патрона, окопна творчість. Це запальничка часів Першої світової. Офігенний екземплярчик. Я почищу. Можливо, навіть є якісь нашкрябані імена, але це... Це по-любому залік. Це по-любому навіть музейний експонат. Це в будь-якому випадку має історичну і матеріальну цінність. Та що тут кривити душею? Є люди, які купляють це. Що ж, я сам себе вітаю. І від імені всіх тих, хто зі мною копає, я вітаю себе. Правда? Чуєте, яка правда? Дуже вітають. Є чітка, видно чітку зірочку,
не сфокусую, може і засвітить. Ну, не зараз. Це пломба радянської армії. Чи не видно? Мені видно, але через камеру я не покажу. Ну і нічого цікавого. Пломбочка. О, прояснилась зірочка. Так, друг Міша знайшов дві п'ятнадцятки, одна з них. Це та? Та така ювілейна, як ти кажеш, та що рука підняла. Ну, статуя. Лесі Вова, статуя. Статуя стоїть без з піднятою рукою. Що, є ще якесь золото? Є скіфські. Скіфські гузики, там скіфська фольга, казав. Добре. Так, у Володимира крицар 1891. 10 метрів від нього ходить. Ну, помити то ще щось буде видно, але так. Не особливо корупційний стан. Що ж? Зато він є, нього, хоч є. Ну, хоч щось. Хоч щось. О, хто? Відзначився. Так. Пін. Той пін, що я півроку тому загубив, от знайдений в такому стані. Знаєте, в якому стані? От такому. Тут захищена кнопка була резинкою. Ну, я не вірю, що це миші відгризли. І ця була трошки підвідкручена. Я можу тільки думати, що він пережив. Хто його мав в руках. До речі, я його додому навіть не беру. Він убитий, він помер, загинув, але... Але він є. Я думаю, що його вбивали. Я думаю, що тут відірвали резинку, щоб потрапила вода. Навіть не буду їх називати, хто вони такі. Підери хто? Так, якщо це правда, якщо комусь підняла рука, ну, бо, допустим, знайшов, та забери комусь подаруй, ні? Якщо просто взяли гоновому піну і скрутили голову, то це просто дураки. Ну, шкода, резинку відірвало. Ну, я не вірю, що медвідь відірвав. Шов кабан, відірвав це, а тут була резиночка. І це сумно. Добре. На пам'ять. Мав, вдруг зремонтуєш, мені подарували. Зремонтуєш і віддаш назад. Ні, що ти. Ні, Льоша. Ти знімаєш зараз? Так. Хотіли в мене запорізку 18 кубів бука. 4,5 тисячі, не рубаючи, то я подумав і викупив собі електричну цю і 2 тисячі проп'ємо з Володі. Ні, на морозово потратив. Крайсман, болгарка, Крайсман витримала 3 роки, не вбиваємо. Я попробував цю, ну валить, ви бачили. Сказати, що ми... О, бачите? Вітер наламав дубів і сюди приніс. Ні, наші люди не різали, ні, ми що? Ми господарі хороші тих земель. Де би ми дуба різали? Ми дуба не ріжемо. Бачите? Підуставши йдемо і невеселі. Це все на сьогодні. Жара вимучила, ходити фактично неможливо. Павутина, комарі, кліщі, до речі, кліщів до цього часу багато. Все, друзі, там ще покажу. Короче, я став знаменитим лісорубом, я вже пилу купив, навіть вчився різати. От, щастя, здоров'я вам, всього найкращого. Нічого, що сьогодні замучились, нічого, що сьогодні нема. Завтра буде інший день. Завтра будуть інші походи. Інші знахідки. Інший настрій. Новий літ, друзі. Не варто розчаровуватись ніколи.
Після кожного дощу сонце, після кожного горя радість. Після кожного пустого виходу буде срібло, а то й золото, многолітом.